Була така, ні, якби трагедія, що чоловік дуже милий, знаєте, вчилися, дуже милий. І родилося один хлопчик, тому що один хлопчик сидів. І він вивіз її в ліс і одрубав руки. Бачили. А це продовження, що піде? Не продовження, бачили. Бачили? Це Росія. Росія – це Кілька. А як іначе розробляється, це не закончить. І чим там кончилося? Ну, що вона взяла тебе в руки, чимось почала займатися. А воно тварь? А його чи посадили, чи що? А, ну, чи, по-моєму, сам пішов здався? Так, ну, так.